НАТО для України це не наступальна місія. Ми нікуди не наступали ніколи. Ми всюди, де ми наступаємо, це наша територія. Ми відновлюємо її. Ми не наступаємо. Це Пригожин в Росії там показує і там розбирається. Це їх політика внутрішня. А Україна веде бойові дії на території України. Ми відновлюємо нашу територію. НАТО нам потрібно. Я вважаю, що це просто безпековий союз, на території якого немає. Це Росія повинна бути вдячною, якщо Україна буде в НАТО. Саме так. Тому що це безпека для Росії. Що Україна ніколи в майбутньому не прийде на їх територію. Чому? Тому що країни НАТО не приходять на території інших держав, не приходять на території Росії тощо. І нам ніколи не хотілося ніякої війни. Ми просто воюємо з усіма наслідками російської війни на території України. Для нас НАТО – це суто гарантії безпеки. Ось вам приклад. Колонізаторська війна – саме Росії на території України. І ви це прекрасно знаєте. Що таке наслідки історичного колоніалізму? Хто наше зерно краде на всіх окупованих територіях? Хто? НАТО? Країни НАТО? Прибалти, поляки, американці? Ні. Росія. І тільки. І тільки. Вони окупували нашу територію. Наші порти, вони вивозять звідти наше зерно. Хто вивозить всю нашу кукурузу? Вони. Хто окупував нашу металургійну індустрію, знищив Азовсталь? Всі знають Азовсталь. Маріуполь, під ким? Під Росією. Повністю вся металургія, яку ми вивозили в інші країни світу, до речі, в Китай, в інші країни. Всі ці об'єми, їх немає у нас. Хто тримає ці підприємства? Росія. Всі шахти Донбасу, Донбаського басейну. Хто під окупацією якої держави? Тільки Росії. Просто немає інших держав. Неважливо, партнерів або не партнерів. Є тільки одна держава. Вони вивезли це? Так. Є там на цьому місці підприємство? Ні. Все, що було шахти на Донбасі, що з ними? Вивезли весь вугіль, затопили шахти, і це екологічна трагедія. Все, що вони роблять. Вони вивезли повністю нашу індустрію з окупованих територій. Так це і є колоніалізм. Ну, тому НАТО, вибачте, це питання суто нашого захисту і спокою для наших людей. І ось і все.